Слава Україні, героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви дивитеся аналітику та аналіз від наших гостей, коментуєте ці відео, ставите лайки їм, ставите дзвіночки і, очевидно, підписуєтеся на наш канал. Нам важлива ваша підтримка і довіра, тож якщо ви ще не підписалися на ютуб-канал Львів Медіа, прохання зробіть це. Так ви допоможете, аби наш контент бачила якомога більша кількість людей. До нашого ефіру доєднується Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні та моє шанування. Вітаю, героям слава, радий вас бачити. Пане Іване, очевидно, що знову будемо говорити про Харківщину. Максимально прикута увага до цієї області нашої країни. Зокрема, у Вовчанську зараз складна ситуація. Росіяни займають позиції на вулиці міста. Про це заявив патрульний Харківський. Нагадаю, що Вовчанськ – це місто, яке знаходиться за 73 кілометри від самого Харкова. І в Вовчанську до вторгнення росіян проживало майже 18 тисяч людей. Зараз там триває і далі евакуація під обстрілами. Пане Іване, що зараз відбувається у Вовчанську і чи є сили в росіян повністю захопити це місто? Як свідчить практика, якщо ворогу не дається зайняти населений пункт там протягом декількох годин з моменту штурму, то тоді ситуація перетворюється на затяжні бої. І це ми спостерігаємо зараз, оскільки Вовчанськ насправді знаходиться десь в межах 5 кілометрів від лінії кордону з Ерефією. Тобто, якщо вони, це для розуміння, пішого ходу, хай там 2 години, годину-дві, навіть пішого ходу. Якщо росіяни не змогли зайняти місто зі старту, так би мовити, то звичайно, що зараз будуть затяжні бої, будуть тривати бої позиційного характеру. Окрім цього, знову ж питання, чи вони зайшли в місто, швидше все, якщо і вдалося якимось передовим підрозділам, це буквально декілька будинків на окраїнах міста, і питання ще, чи вони ще зараз там перебувають, оскільки, власне, є інформація про те, що там вже задіяні додаткові сили. Звичайно, що там перебіг подій буде дуже динамічний, ситуація буде мінятися, бо ми пригадуємо, що і в перші дні якісь передові загони росіян з'являлися на цьому населеному пункті, але потім їх звідти вибивали, вони навіть там заложники місцеве населення брали. Але ми маємо розуміти, що передові загони – це не лінійні підрозділи, це, як правило, розвідка або спеціальні війська, завдання яких більше розвідувати територію, завдання яких займати і утримувати позиції до основних сил, але якщо основні сили не підходять, то вони, як правило, відступають. Така сама ситуація була і на початках з Вовчанську. Також варто розуміти, що дійсно ворог там, з урахуванням того, що місто недалеко від кордону з Росією, постійно обстрілюється ворожою артилерією, авіацією, це правда, це факт. На жаль, ворог має в цьому перевагу, і якщо по артилерії ще є контрміри, можна робити в плані контрбатарейної боротьби, і в цьому ми завжди були успішні, то, на жаль, проти авіації, зокрема тих кабів, які вони запускають, там протидіяти дуже складно, як і в повітрі, так і по великому рахунку на землі, оскільки цільове призначення цих фабів, бомб, власне, і є руйнування стаціонарних, бетонних загороджень, укріплень. Але, знову ж, казати, що росіяни мають якийсь там успіх відповідно до їхнього задуму, це точно не так. Звичайно, що ситуація до Харківського напрямку прикута. Звичайно, що тактичного рівня операції, яку вони проводять там, на жаль, вони зуміли в інфопросторі розкрутити до рівня якоїсь стратегічної операції у сприйнятті, на жаль, українського суспільства. І ця лінія фронту, яка насправді там зараз має глибину 3-5 кілометрів, чомусь сприйматися почала в українському суспільстві як лінія просування ворога буквально до Дніпра. Насправді це далеко не так, далеко не така ситуація. Взагалі Харківщина в цьому напрямку, там бої безперервно тривали, перестрілки, бої, але в основному бої диверсійно-розвідувальних груп, перестрілки артилерії, оскільки це все прифронтові населені пункти, регіони, при кордонах з Російською Федерацією, ще
з моменту, коли росіяни відступили з Харківської області. Там були такі утворені, зокрема, між іншим на російській стороні теж там була така своя лінія, сліпа зона чи сіра зона у росіян на їхній території в межах 5-10 кілометрів, на якій там теж вони не знаходилися. І ми пригадуємо, там між іншим теж життя майже не відбувалося і у них. Тобто там теж були серйозні руйнування у них. Там також, між іншим, в свій час на цих Білгородському напрямку та й Воронежщина, Курщина, пригадуємо, це ті напрямки, де і проводили потужні військові операції і російські добровольці. Тому Харківщина насправді давно перебувала в стані таких бойових дій, але з іншої сторони будь-яка сила, яка організовує наступ на якомусь напрямку, вдається, концентрує певні сили, вона завжди досягатиме результату. Питання ціни. І якщо росіяни готові задіяти ту кількість людей, яку вони там вже задіяли, біля 30 тисяч по всій лінії в активному фазі, і, звичайно, там кажуть, що є резерви, якісь там, крім того, що вони щось починають трішки підтягати, що могли зі стратегічних, навіть не підтягати, перекидати з напрямків. Це означає, що вони просто готові ризикувати людьми. Між іншим, взагалі, знаєте, що я спостерігаю, що коли була атака росіян на Авдіївському напрямку, Путін їздив у Китай. Тепер, коли розмови Путіна з Китаєм активізувалися, почалась активна військова якась операція, нехай тактичного рівня на Харківщині, але знову ж з прив'язуванням до неї відчуття суспільству, що це велика масштабна стратегічна операція. І тут же ж починається вкид Путіна про готовність до переговорів, тобто собі дежавю номер 2. Пане Іване, ми вже, якщо про переговори і оці заяви Путіна в Китаї трошки пізніше поговоримо, я ще хотіла зосередити увагу, якщо можна, на Харківському напрямку. Зокрема, британська розвідка говорить про те, що Харківську область атакувало нове північне угрупування військ Росії. Про що це йдеться? Чи вам відомо більше? Що це за північне угрупування військ? Чи це новоприбулі, мобілізовані? Чи це більше професійні військові, які сформували залишків інших підрозділів? Це група військ російська, які там і була, яка сформувалася для конкретних завдань. Але це там і були ті самі війська, плюс там і задіяні додаткові резерви. Це там, по-моєму, 44-й армійський корпус вони підтягнули. Знову ж, на всіх напрямках росіяни ділять для кращого управління своїми військами на групи. Це і група Північ, Центр, Захід, Південь, група військ Дніпро. І так там у них є багато. Вони їх тасують, об'єднують, змінюють залежно від поставлені військові задачі. Насправді всі ці війська там входять у 2 округи російські. Це Московський округ, власне, ось це якраз район Харківщини, і військовий округ росіян Захід. Це там, де вони намагаються атакувати з півдня у нас. Оці 2 військові округи, насправді росіяни, між іншим, вони цей груп московський угрупування військовий округ Москва, чи Московський, як вони називають, вони теж його недавно утворили, поколовши один великий на 2, Московський і Ленінградський. Це для того робиться, щоб ефективніше управляти, керувати військами, робиться на певні з'єднання, де ставиться відповідне командування для взаємодії з іншими округами. Це стандартний підхід у росіян. І як вони його називають, це угрупування, це просто можна говорити про її стратегічний напрямок, в якому вони будуть діяти, але не більше. Пане Іване, я можу помилятися в термінології, тому якщо щось поправте, будь ласка, мене, тому що є різні відео про те, які втрати несе Росія, зокрема, якщо ми вже говоримо на Харківському напрямку, там і колона танків була знищена, і понад 100 осіб особового складу лише за добу. Але, незважаючи на їхні втрати, чомусь доводиться відходити Україні. Зокрема, Генштаб повідомляє, що українські підрозділи відійшли на більш вигідні позиції в районах Лук'янців та Вовчанська. Чому Україні доводиться відходити попри втрати противника? Це пов'язано з нестачею людського ресурсу, відсутністю фортифікаційних споруд чи перевагою ворога в повітрі?
Основна перевага ворога – це повітря. На жаль, це повітря, це авіація, це безперервні удари кабами. З іншої сторони, знову ж питання стоїть зберігати війська. Території ми відвоюємо, повернемо, хоча це теж надзвичайно важливо. Але це в росіян є команда стояти насмерть і класти пачками для того, щоб якихось досягнути цілей тимчасових, а і для того, щоб там доповідати про якісь успіхи. У нас стоїть завдання, якщо ми бачимо, що скупчення ворога на величезне, якщо позиції зазнали руйнувань і утримувати їх недоцільно, завжди відходиться в тил на попередньо підготовлені або новоутворені позиції, залежно від того, перед якими викликами опиняються війська. Це варто розуміти, що це є не втеча, що це не прориви. Якщо є підготовлений відступ, це насправді дуже сильно дає можливість зберігати війська. В свою чергу це дає і змушує і ворога розтягувати свої передові підрозділи, оскільки якщо зав'язуються дуже інтенсивні бої по лінії військовому напрямку, то такий напрямок поперебуває під постійними ворожими ударами, і це може призвести до людських втрат і загибелі. Це безпосередньо командування вивчає на конкретному напрямку, конкретну ситуацію, приймається рішення відносно тих викликів, відносно яких опиняються конкретно взяті, що військові з'єднання, що окремо взяті підрозділи. Пане Іване, це правила війни. На вашу думку, коли Росія зупинить Харківську операцію, до якої мети вони дійдуть, щоб зупинити Харківську операцію? Взагалі питання, яке стратегічне завдання закладалося в цю операцію. Якщо це була якась спроба змусити нас до переговорів чи спроба заявити себе на міжнародній арені, то звичайно, що цей напрямок для росіян буде просто як напрямком торгів. І є цілком ймовірний варіант, що в майбутньому вони його можуть просто розглядати як такий собі жест доброї волі. Що вийшли, мовляв, для того, щоб вони там тобто на стратегічному рівні, на тактичному рівні, скажімо, вони будуть розуміти, що відійшовши з таких територій, на стратегічно вони можуть це якось прив'язати до якихось своїх ідей, пропозицій. Але це все залежатиме швидше. Варто зараз розуміти, що вся військова операція в Україні росіянами проводиться з двох цілей. Перше – це намагання утримати внутрішню стабільність в країні, продемонструвати спроможність для російського населення Путіна як управлінця, а з другої сторони демонстрація на міжнародній арені, що Росія готова йти до безкінця, готова руйнувати, створювати додаткові жертви для того, щоб там виторгувати насправді собі, як не дивно, виторгувати собі якийсь перепочинок. Для Путіна вкрай необхідно насправді зараз на міжнародній арені домовитися про якесь припинення вогню. Але вогню на його умовах, збереження військ на переокупованих територіях. Для нього це зараз вкрай важливо, оскільки він сам прекрасно розуміє, що в такому темпі, втрачаючи там понад 1000 людей кожен день, він довго не зможе втримувати навіть свою армію, бо це величезні втрати. Якщо ми зараз маємо там цифру біля 480 тисяч втрат дотепер, то ми розуміємо, що при темпі загиблих там росіянин 1000 і плюс, то за рік вони будуть мати знову тих самих 400 тисяч загиблих. Це величезні. Тобто сумарна цифра може вийти до кінця року і до 1 мільйона втрат. Ми розуміємо, що це втрати, які навіть Росія не спроможна винести насправді. На вашу думку, насправді Сумщина, Чернігівщина, навіть Київщина, чи можуть туди прориватися якісь невеликі підрозділи російських окупаційних військ, аби піднімати ставку для переговорного процесу? Варто розуміти, що по всій лінії кордону з Росією, з Білоруссю, насправді, навіть на тих напрямках, де не ведуться зараз активні бойові дії, де нема фронтових зіткнень, насправді ведеться безперервна боротьба диверсійно-розвідувальних груп, що відбуваються обстріли артилерійські. Але де вони схочуть вибрати ще один з напрямків, це складно сказати. Можливо, Суми, можливо, ще десь. Для цього у нас є військова розвідка, у нас для цього є відповідні структури, які вивчають ситуацію, вивчають питання для того, щоб прийняти якісь кардинальні рішення, чи озвучувати ту інформацію, яку варто озвучити на даному етапі. Про Сумщину говорять,
Але головне, говорить і очільник ГУР Кирило Буданов. Я ж кажу, це все-таки особи офіційні, якщо дають таку інформацію, вони беруть певну відповідальність на себе. Вони про це говорять за урахуванням тих джерел інформації, об'єму, який вони володіють зараз. Пане Іване, якщо говорити ще про значення і мету Харківської операції зі сторони Росії, є така версія, що таким чином Росія намагається розтягнути наші війська по фронту, намацавши наше слабке місце, а це брак особового складу, і ще один варіант – відвернути увагу від інших напрямків, де вони проводять активні бойові дії на лінії зіткнення. Як ви до цього ставитеся і чи поділяєте такі версії? Перш за все, військова операція, оця навіть обмежена, чи як її називаємо, тактичного рівня, вона і ставила на оперативному рівні завдання, ставилось, власне, змусити нас задіювати наші додаткові резерви, сили. Вони намагались, і це також зараз визначити, які сили конкретно ми задіємо для оборони на цьому напрямку, які сили, засоби, які підрозділи, яка швидкість реагування на цю ситуацію, яка зброя буде застосовуватися, які шляхи переміщень, наскільки потужний, скажімо, чи наскільки потужний кулак, який ми по протидії організовуємо, куди вони намагаються вивчати також, чи це резерви, скажімо, з тилу України, чи це резерви, які перебувають наближені до фронту. Це все, власне, на оперативному рівні така ціль і переслідується ворогом для того, щоб, якщо вони хочуть планувати якісь наступні ударні такі операції на будь-якій лінії кордону з ними, на яких не ведуться активні бойові дії, вони хочуть для себе і зробити якісь висновки і аналіз спроможності наших військ і нашої армії. Це насправді і такий вивчаючий процес, взаємовивчаючий спосіб. Але знову ж, бачите, росіяни можуть собі дозволити проводити такі розвідки боєм, втрачати людей, тому що людський ресурс для них це дійсно поки що безлім. Але для чого тоді безпосередньо обстрілювати Харків? Ми вчора бачили влучання в багатоповерхівку, в 10-поверховий будинок, авіація бомбами. Це щоб залякати місцеве населення, посіяти паніку? Інформаційна кампанія, яка проводилась до цього, основним її месенджером було те, що Росія хоче утворити якусь таку випалену зону, санітарну зону чи територію для того, щоб там не було нічого живого. І інформаційна кампанія, яка цьому передувала, яка постійно нав'язувалася, вона для того, щоб вона резонувала і для того, щоб вона виглядала правдоподібною у розумінні росіян, це вони її проводили і в декілька етапів. Крім інформаційної, ці заяви, що знищувати Харків поквартально, і завдавалися ракетні удари безперервні. І плюс тепер військова операція, начебто підтвердження наземними силами, продемонструвати те, що вони там не блефують, що вони готові випалювати територію. Це, власне, інформаційно-військова така кампанія. Окрім цього, стоїть завдання дійсно створити в нас гуманітарну кризу на сході України. Завдання стоїть викликати паніку цивільного населення, змусити величезні масові внутрішні міграційні процеси, внутрішні переселенські процеси, для того, щоб викликати, знову ж, невдоволення всередині в суспільстві, для того, щоб провокувати конфлікти цивільних військових чи військових і, скажімо, органів державної влади, це насправді навантажити їх. Основна мета в цьому стоїть, як ми бачимо, що це розкручування шаленої зради з невідомих джерел, чи людей, скажімо, з сумнівною біографією, які там майже однотипні розподілки про зраду, про нас всіх зрадили, всіх кинули, нічого не зробили, про всіх забули, а доведіть, що ви зробили, а покажіть, де ви це зробили. І це насправді досить непогано було проведено, і, на жаль, я повторюсь, вкотре українське суспільство дало росіянам на емоціях, особистих емоціях, проводити далі таку інформаційну кампанію, десь нав'язувати свою тезу для того, щоб змушувати
власне, що війська, що українську владу не тільки проводити контрворожі операції, а ще й оправдовуватися, витрачати час на якісь роз'яснення, докази. І, на жаль, ми вже бачимо і ті докази із знищеної української техніки, яку намагалися задіювати під час будівництва фортифікацій по лінії кордонами з Росією. І ми бачимо вже десь і знову ж якісь інформаційні канали а-ля на підтвердження, що лінія оборони є, і оці супутникові знімки, де вона знаходиться. Насправді це дуже погано, але з другої сторони, видно, є проблема між тим, що настільки росіянам вдалося збурити в чергове українське суспільство, посіяти якусь таку шалену інформаційну істерію навіть, що все-таки приходиться десь засвідчувати те, чого не варто би ніколи було. Ну, але я знову ж, на жаль, все-таки, напевно, більше треба працювати і швидше, і оперативніше реагувати в Україні відповідним службам, які мають приймати контрміри в таких випадках. Реагувати на випередження, що називається, але однозначно ця спецоперація харківська і взагалі оця психологічна війде в історію і російсько-української війни, і її будуть розбирати окремо, наскільки потужний вплив вона мала на українське суспільство. Але це вже, що називається, залишимо для істориків і аналітиків у майбутньому. Ми з вами обіцяли поговорити про Китай, Путіна, Росію, тому що Путін заговорив про переговори, ви вже про це згадували, так? Він зробив кілька головних заяв в інтерв'ю китайському агентству Сіньхуа. Але тут важливо сказати те, що це весь матеріал був спровокований для китайської більше аудиторії, мовляв, показати, який Захід та Україна погані, що вони не хочуть йти на переговори, а ми ж то на переговори готові йти. І в той же самий момент вони обстрілюють житлові і спальні райони Харкова. В той самий момент українська прокуратура відкриває кримінальне провадження, тому що вже у Вовчанську зникло 2 волонтерів, росіяни застрелили впритул чоловіка, і це на фоні їхніх дій в Україні і заяв Путіна трішки дисонує. Але чи почує це у Китаї, пане Іване, як ви вважаєте, і що ви взагалі думаєте про переговори? І чи може Путін проміняти Харків на Донбас, зробити обмін, що називається? Ну, почнемо з того, що Китай, насправді, зараз достатньо сильно поглинає Росію. І навіть ці зміни в Міністерстві оборони про це свідчать, бо новий міністр оборони, він має дуже тісні стосунки з Китаєм, особливо в плані торгівлі і експорту, імпорту. І те, що вже теж відомо, що він зобов'язався збільшити товарооборот в свій час, зобов'язувався, напевно, збільшить. А якщо враховувати, що зараз військова галузь росіян це найбільш дотаційна, найбільш фінансово залита коштами, напевно, так і буде. Він же там обіцяв з 200 мільярдів до 300 підняти товарооборот. Китай і продавав, і, напевно, що цього за все буде продавати через треті країни або на тіньовому ринку, власне, товари, які необхідні для російської військової промисловості. А це там мільярди доларів. Принаймні цього року росіяни виділили 120 на оборонку. Звичайно, що це тільки прямих видатків, а скільки буде непрямих через інші галузі, це важко навіть оцінити. Звичайно, що якщо така людина з'являється в російському уряді, ще й відомстві, скажімо, військовому, звичайно, що це Росія йде на якісь поступки Китаю. В свою чергу Китай, знову ж питання Китаю зобов'язуватися перед слабшим Китай не буде. Але деякі пункти для того, щоб Китай сам міг впливати на міжнародну арену, вони, звичайно, через росіян будуть запускати певні месенджері і потім на них грати. Бо, по суті, мирний план Китаю і Росії, як ми їх можемо називати, вони дуже тісно перегукуються. Найбільша проблема в тому, що і ті озвучують, що Росія не виводити російські війська з окупованих територій захоплених одразу. Типу там якісь часи, терміни, ота вся дурня, але ми прекрасно розуміємо, що це для Путіна насправді потрібна передишка, перепочинок. Бо насправді і Китай з другої сторони далеко не настільки сильний, як себе намагає продемонструвати навіть у ті крайні переговори
китайського уряду з американським, коли американці вже не просто там дипломатичною мовою пропонують, а вже вимагають припинити. Ну, Китай розуміє, що навіть якщо Росія витягне там і до 300 мільярдів товарооборот, ну це не все одно не співмірно з товарооборотом, який там майже більше 800 мільярдів з Америкою тільки. А ми розуміємо, що і паралельна реакція може піти і Європа, а це ще додаткових 800 мільярдів. Тобто це 1,5 трильйона доларів, навіть більше, товарооборот Європи і Америки разом з Китаєм. Ну і на фоні того з Росією це мало. З іншої сторони, Китай розуміє, що поки Росія є ще суб'єктом на міжнародній арені, тобто все-таки Росія може вести якісь переговори, може впливати на політичні процеси на міжнародній світовій арені, вони ще через них можуть пускати свої месенджери. Просто зараз визріла така ситуація, що власне те, що Україна збирає цей мирний форум чи безпековий форум у Швейцарії, де Росію не запрошують насправді, а з другої сторони там буде біля сотні держав, представників держав, і там буде, ми розуміємо, що це утворюється новий якийсь масштабний, або є передпосилки масштабного колегіального органу, такого світового рівня, де Росія виступає просто об'єктом, бо її не запрошують, але процеси до змушення до поступків, до припинення війни, там це є основний месенджер базовий. Тобто для Китаю зараз вкрай необхідно втримати суб'єктність Росії. А так виглядає, що після цього форуму, якщо він не відбудеться і Росію все-таки не покличуть, вона втрачає суб'єктність на міжнародній арені. А для держави, особливо держави з імперськими замахами, для держави такої, як Росія, ну це рівнозначно загибель. І, як мінімум, загибелі для диктатора Путіна, або перейти в рівень Північної Кореї. Ну, звичайно, тоді вона втрачає цінність Росія і для, принаймні, уряд Путіна для самого Китаю. Так, можна використовувати Росію як об'єкт, там, як часткову якусь там додаткову провінцію за межами Китаю китайською, з якої витягати ресурси, але Путін буде розуміти, що він тоді втрачає будь-яке значення. А він же ж, ми чули, так, навіть на інаугурації заявив там свою програму дій ще на 10 років вперед. Тобто Путін розуміє, що цей рік може стати базовим для нього, або принаймні дуже серйозно критичний для його режиму. Тому так, звичайно, Путін буде йти на будь-які поступки, щоб Китай підтримував його на міжнародній арені. Ну і співзвучні тези для торгу на міжнародній арені вони будуть задіювати. Путіну не потрібні мирні переговори, Путіну потрібна перепочинок, передишка, оце важливо розуміти. Він так само, Росія тримається вже наледве. Це факт, те, що вони демонструють зовнішню міцність, але Україна вже в глибину до 1500 кілометрів, по суті, знищує всі їхні бюджетоутворюючі галузі. Ми бачимо безперервні удари і по МПЗ, і по заводах, і по військових аеродромах, по військових складах, об'єктах. Ну а тепер особливо це ми спостерігаємо крайній тиждень. По 2-3 величезні бавовни, власне, на російських, дійсно, скажімо так, об'єктах військової критичної інфраструктури, важливо, військової, або ті галузі, які напряму працюють на військово-промисловий комплекс Росії. Це дуже важливо, це дуже серйозно. Це те, якщо враховувати, що Росія є економіка Росії є воєнно орієнтованою, тобто якщо вони втрачають об'єкти, які працюють на військово-промисловість, вони не мають нічим замінити. Але виходить з того, що ви сказали, що Китай дав дозвіл Росії знищувати Харків, зокрема, і вчиняти знову ці всі вбивства і звірства. Китай не буде давати дозволу чи заборону. Китай буде виходити з особистої якоїсь доцільності. Він може або стримувати Росію в якихось моментах, техніка питання ядерної зброї, так, присадити, або Китай буде, для Китаю знову ж, ця війна – це спосіб просто тиску, війна Росії проти України – це спосіб тиску на світову спільноту, і він просто, Китай приглядається на випадок, якщо з іншої війни, якої він теж може бути ініціатором, як можуть розвиватися події, наскільки може світова
співдружні спільнота реагувати, де там умовно, знаєте, ці вже всім набивши оскомину червоні лінії і так далі. Китай розглядає війну в Україні як для себе якусь певну базу, чи лабораторію, чи полігон дослідження того, що варто йому робити чи не робити в майбутній ті ж самій війні зі США, як вони там вважають. Хоча, знову ж теоретично, я трошки інакше уявляю собі цю війну, але це вже інше питання, іншого обговорення. Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Львівмедіа. Пане Іване, дякую вам за аналіз та моє шанування. До зустрічі.